я хворію, я вдома лежу. Мультики також дивлюся. Граюся ляльками або п'ю ліки. Я сплю і п'ю компот, щоб швидше виздоровіти. Читаю, пишу, граюся на комп'ютері, лікуюсь. Я п'ю лікарства, граюсь, але гуляти не ходжу. У Даші був вночі під ліжком цей бабай. Дітки бояться, бо їм страшно. Діти бояться ведмедя. Я думаю, темноте. Я боюся вовка, тому що він кусається. Дітки бояться дракона. Не приходять і їх на камеру знімають. Люди залазять в телевізор, їх знімають на камеру і ставлять в телевізор. Вони не залазять, їх показують. Вони самі знімаються. Вони знімаються по камеру. З камери перелазять в телевізор. Мене звати Мурат Гусейнов, мені 9 років, навчаюся, живу в місті Рівному. Я займаюся в школі моделей Art Models, і зараз я вам покажу своє захоплення. Once for the money, two for the show. Free to get ready now, go kids go. But don't you step on my blues with shoe. Well, you can do anything, but I offer my blues with shoe. Well, you can knock me down, step on my face, slander my name all over the place. Do the things you wanna do, but oh, I need lay on my shoe. But don't you step on my blues with shoe. Well, you can tune a thing, but I hope for my blue suede shoes. Well, play guitar, man. Oh, rock it out, boys, rock it out. Well, you can borrow my house, steal my car, or drink my liquor from an old fruit jar. Do anything you wanna do, but oh, I need it on my shoes. But don't you step on my blue suede shoes. Well, you can do anything, but I offer my blue suede shoes. Well, blue suede shoes, baby. Blue suede shoes, honey. Blue suede shoes. Blue sweet shoes, blue sweet shoes. Now give me some rock and roll, guys. Come on. Well, one for the money, two for the show. Three to get ready now, go, go, go. But don't you step on my blue sweet shoes. Well, you can do anything, but I offer my blues with shoes. A blue, blues with shoes. A blue, blues with shoes. A blue, blues with shoes, baby. A blue, blues with shoes. Well, you can do anything, but I offer my blues with shoes. Well, blues with shoes, baby. Blue, blues with shoes, baby. Blue, blues
with you. I'm blue, blue, blues with you. Well, I can do the thing, but I offer my blues with you. У центрі дитячого фітнесу «Ларус» займаються діти різних вікових категорій. Програма «Baby Gymnastics» розрахована для малят віком від 3 до 5 років. Це ігрові заняття з елементами гімнастики, що сприяють розвитку спритності й координації, зміцненню опорно-рухового апарату та профілактики плоскостопості. Програма допомагає набути основних рухових навичок, стати сильнішими, гнучкішими, спритнішими, а ще навчитися спілкуватися і взаємодіяти зі своїми однолітками. Bye.
у своєму домі. Зайчик жив усім відомо. Дуже спритно бігав зайчик, тим і звався побігачик. Якось звірі грати стали, перегони влаштували. Швидко зайчик наш побіг, миттю обігнав усіх. Раптом бачить він, біда, впало пташеня з гнізда. Щоб пташину врятувати, зайчик став на поміч звати. Хлопчик був неподалік і почув зайчатка крик. Пташенятко він узяв, до гнізда його поклав. Далі зайчик наш побіг, та, на жаль, не переміг. Але він тоді став чемпіоном добрих справ.